військова допомога Україні має бути посланням російському диктатору Володимиру Путіну, що не варто сподіватися на вибори в Сполучених Штатах Америки. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Також він вважає, що президент РФ має усвідомити, що складається ситуація, за якої можливий справедливий, а не продиктований мир. А для цього, як зауважив Шольц, Путін повинен передусім вивести свої війська.